Уже вдруге селяни прийшли на засідання обласної ради із плакатами і промовистими закликами. Усе через перспективний план формування територій громад. Відповідне питання сьогодні розглядали обласні обранці на пленарному засіданні. Минулого разу це рішення перенесли на позачергову пленарку, мовляв, під час поділу на громади не врахували інтереси селян. Сьогодні ж це питання не набрало достатньої кількості голосів. За ці два тижні Черкаська обласна рада мала внести зміни до проекту рішення, аби урахувати інтереси представників громад. Та проект з необхідними корективами так і не був наданий. Відтак вирішуватиму долю Драбівського, Чигиринського і Канівського районів на прийдешній пленарці, якщо до того часу в адміністрації таки внесуть необхідні зміни.